Коли ми купуємо, наприклад, машину, ми дуже ретельні і прискіпливі. А тут дверки відкриваються? Ми дивимося, чи не скручений там пробіг. Ми дивимося, чи немає прихованих тріщин, чи не була машина в ДТП, чи є комплекти змінної гуми. Ми дуже і дуже вибішуємо продавця цієї машини. Але коли ми вибираємо на виборах політиків, які можуть повністю змінити правила гри, наприклад, як купувати машини або які машини купувати, ми вибираємо будь-кого. В жовтні стартує спеціальний відеокурс від «Чесно. Як обирати, аби не шкодувати» на Прометеусі. Ми навчимося, як вибирати політиків, на що звертати увагу, як зробити свій вибір таким, щоб ви ніколи не шкодували про нього. Я оцю візьму.